зараз знаходимося в селі Будова, яке засновано поляками, як польська колонія, в 33-му році побудовано. Але названо місцевими жителями села Кального Будовою, тому що тут проходили будівельні роботи, будували. І от від того слова, що будівництво йде, назвали його Будова. На сьогоднішній день 47 жителів і 22 житлових будинки, в яких тільки заселених 15, а 7 пустуючих будинків. Вже повимирали люди. Цього року в січні померла найстарша жителька цього села. Школи своєї немає. Діти добираються до школи приблизно 2 кілометри. Особливе наше село тим, що, як ви от замітили, що всі будинки є однотипні. Всі ті будинки побудовані до 39-го року. Це ще за Польщі будувалися такі дачі для польських генералів, які мали йти відставку. От. Це були хати державні. Ну, але Польща, коли відступила, тоді вони вже стали такими, ну, ніби власністю громади тої, що була тут. На даний час в тому селі проживають вже місцеві жителі, які тут народилися, але коріння яких сягає Львівської області, Яворівського району, село Мала Вишенька. Виселили їх в 40-му році в зв'язку з розширенням Яворівського полігону, який на сьогодні є найбільшим полігоном в Європі. Вдома залишили вони свої оселі, могили своїх рідних батьків, свою церкву, в якій хрестилися, до якої ходили. І ніколи вже не повернулися в свою землю. Пам'ятаю тільки з розповідів діда, який переїхав сюди у віці 21 рік, що важка була дорога, тому що їхали фірами. Що можна було забрати на фірах? На конях, на фірах. Діти, тільки діти. І саме необхідне. Вдома лишили свої домівки. Лишили все, що було вдома. Людей вивезли, родини розформували, тому що не всі потрапили в Тернопільську область. Багато розселили в інші райони Львівської області і в інші області. Ну, таким чином були розірвані і сімейні, і родинні зв'язки. Ну, людей відірвали від свого коріння. Люди там жили, тоді були осібняками, жили в певному достатку, мали все, що треба для свого проживання. І ніхто не думав, що в певний період часу прийдеться таке, як то кажуть, виїхати, залишити рідну домівку і все. От батьки мої кажуть, що побудували хату, ну, дерев'яну, бо там ліса мали багато. Багато, як кажуть, 4 корови продали, щоб тільки бляху купити на ту хату, і ні дня в тій хаті не жили. Та хата була розгорнута. Не тільки втрачена домівка, але й втрачені можливості, бо коли мій дід проживав на Львівщині, добре вчився в школі, і вчитель йому давав направлення у Віденську оперу вчитися. Так. Але, будучи найстаршою дитиною в сім'ї, маючи на плечах ще 5 дітей, хвору маму, хворих батьків, які в ранньому віці помирали, він змушений був утримувати сім'ю. І вже в віці 12 років він 2 парами коней працював на фільварку у пана. Дуже десь боляче за всіх тих людей, що, певно, доля їх могла скластися набагато краще. Бо я згадала про сестру рідну мого прадіда Волосмарію, яка прожила 92 роки, і казала, що дуже важка була дорога з Львівщини на Тернопільщину. Її по дорозі померла дитина маленька, яку поховали десь на обочині дороги. Так, яку вона не знає, де, яке було село, і ніколи не була на могилі своєї дитини. Велика трагедія тих людей, яких переселили. І навіть в тому, що держава ніяк їх ніде не згадала, ні в історії. Вони не мали жодних пільг, нічого. Про них 100 сіл виселили на Львівщині. 100 сіл випало, розкинули по Західній Україні, і практично ніде про них не писано, в історії не згадується. Як кажуть батьки, що знайшли якусь бляху на дорозі, набили дирок, вже була терка. Брат мій старший, якраз він мав рік, як сюди приїхали, мав молоточок. Мала мама, каже, одного банку скляну молоко сідити, сиділа муха на тій банці, він стукнув, банку збив, і не було що молока процідити. Ходили в кузову, просили, щось там вимінювали, ходили працювати. Люди нічого не мали тут, абсолютно, бо ні поля не було, ні нічого. Тих
хати, в які їх переселили, дерев'яні, побудовані в 33-му році, до 43, коли поляки, коли вже почалася в 39-му році Друга світова війна, а потім і поляки покинули тут територію, ті хати заселили жителі села Кального. Їх як привезли в червні, на початку липня, біля тих хатів були городи засаджені. Вони не мали нічого. Там лишили засаджені городи, то просто так, знаєте, вдуматися і усвідомити. Навіть елементарного не мали. Держава що їм дала? Просо дала, щоб вони жили. Ну, то уявляєте, як можна жити просом. Дуже важко було стати на ноги, коли нічого не було в хаті. Нічого не було. От треба було все якимось чином заробляти, діставати. Ну, виживати треба було, виживати. І як сказав оцей на тій останниці, той фермер, який запрошував їх на роботу, то сказав: от ви собі нажніть колосся, але не сніп беріть, а тільки самі колоски на жорнах змелите, і щоб вже завтра на обід ви мали паляничку. То представте собі, яке це було життя. От на жорнах намолоти і спекти на завтра паляничку, щоб вже на обід вони там мали на тому полі на роботі. Та й все. Ну, вижили, вижили, дякують Богу, дякують, як кажуть, Всевишньому, що їм дав сили, здоров'я, терпіння, то все перенести, пережити. Обробляли землю, тяжко працювали, але мали таку, знаєте, привезли з собою таку традицію – садити сад. Ну, в Кальному не було традиційно мати сади, знаєте, тут в основному садили ясіння. Ну, питаю, чому? Тому що мали вози і з ясіння виготовляли колеса для возів. А вони садили сади, вони, ну, знаєте, Львівщина, і то ті села, де вони жили, то були зовсім інші можливості, тому що близько до Львова, залізниці, вони могли везти на продаж все, що мали, городину, садовину, і набагато їм було легше і краще прожити. Тут таких можливостей в людей не було. Тому обробляли землю, садили сад, вирощували. Якщо не було де закупити щепи, вони садили дички, щепили. Ну, всі вміли практично то робити. Чоловіки, мій дідо ходив і до дворідних сестер, і на маковиську, і на будову, щоб той сад почистити і так далі. Ну, вже нічого, певно, не збереглося з того, що він посадив. Ми вже посадили. Вже тато посадив другий сад, але в нас то так закладено, знаєте, садити сад. До школи ходили, ми вчилися, от, як далеко нам до школи було ходити, і болото, і сніги, а сніг тоді такий був великий, що попід стовби, аж попід те, то батько мені наказував, тільки дроти не чіпайся, розумієте, закурювало дорогу і так далі. Ходили босі до школи, до Кального, вони було ще що взути. Я купив кіржові чоботи на зиму, за зиму з'їздив, подерто. І навесно лише сніг місцями був, вже босить ми йшли до школи. Ось таке. Тяжке життя було коротше. То не тепер. Колись бідували. Паланички не було що спеці. Тато з мамом, тато косив, мама підбирала. За цілий сезон 3,5 корці зерна всього заробляли. А грошей не давали ніч. Мама збирала яйця. І возила до Львова, щоб дітям нам купити якийсь костюм, все ж таке. Така біда була. В селі в Кальному вони всі разом. Третє покоління, четверте, п'яте, вони всі тримаються тут разом. Ну, а наші хто куди. Тому нам дуже важко було, нашим батькам, розумієте? Ну, я вже тут народився, вони вже народилися, от сусіди тут вже народилися. От. Але було дуже важко через те, що як допомога потрібна, порада чи щось потрібно, все до кого звертається? До родини. А тут родини не було. Так, друзі, працюють люди, бо тут всі переселенці, всі, ту родини ніхто не мав. І один одному йшли допомагати, щось таке ще сталося, допомагати, щось таке. О. А в біді все, то є дружно. Бо як в добрі, то дружби нема, один одного завідує, а як в біді, то є любов і дружба, і все. Пам'ятаю ті враження тих людей, які прожили тут і вмирали, чомусь вони себе не вважали, що вдома. І про то село, де вони народилися, вони казали, в нас вдома, а тут було тут, бо нас тут привезли. Деколи вони і казали, що доживали вік в чужій землі, в чужій треба лежати, але тішила їх думка, що людина, коли помирає, то душа вертається додому.
От, знаєте, боляче людині, кожній тверезомислячій людині залишати свій дім, залишати там могили рідних і усвідомлювати те, що там полігон. І по тих могилах наших, ну, їхніх, наших предків їздили танки, проводили навчання. По тій церкві, яку було збудовано, можна знайти в соцмережах, в інтернеті про Велику Вишеньку і про той храм, який був дуже великий, збудований у 27-му році. Тільки 13 років в ньому йшла відправа, а далі до днів незалежності по ньому велися навчання. З танків, з інших снарядів стріляли. Знаєте, ну, я думаю, що то дуже боляче для кожної здорової людини. У 16-му році почали будівництво каплички за отця Володимира Шуля, покійного. Перша відправа була, та цього року робили першу відправу в цій каплиці. Ну, у нас тут цікаво тим, от, що тут є і, як називається, селобудова, і вулицебудова. От я, як інколи скажу, що я живу в такому селі, що там от, ну, зараз 23 будинки є, ну, але кілька порожніх, тут ніхто не живе. От, що в мене є вода в хаті, газ в хаті, камінна дорога до брами. Навіть асфальт теж може сніг закурити, і того не буде, і все. От подивіться, тільки гляньте, дорога з боку трави, дерева. Дуже гарно у нас весною. Якщо ви замітили, що всі будинки, отих 17, вони всі однаково побудовані, на однаковій відстані один від одного, на однаковій відстані від дороги, і у всіх однакове планування. І от підлога стоїть з 39-го року. От в великій хаті з 39-го року підлога стоїть. От. Ну, така була деревина. І саме от, коли ми от розбирали, як кажуть, веранду тут робили, розбирали, там оці оті дилі зроблені, всі понумеровані, всі мохом переложені, от, з одного боку з другого, і всі понумеровані від першого до останнього, як вони мали складатися. Вони такі метровки і так далі. Хати сухі, теплі, ну, яка немає ні цвілі, ні нічого, щоб щось було там так, не так, як потрібно. Для мене красиво, я звідси маю чоловіка, дуже гарний. Города багато, є десь і діти чужим людям, з ким хто там коло себе, де пастися, худоба була, люди колись тримали все. Для мене воно дуже добре. Тепер нам благодать, вода в хаті, газ є, камінна дорога є, все маємо. Рядом ліс, природа довкола. От, і от такі в нас є враження, такі прекрасні.